Кількість нещасних випадків на водоймах Дніпропетровщини значно зросла за останні два тижні. Небезпеці сприяє нестабільна температура повітря, а також нехтування правилами поводження на воді у зимовий період. Рятувальники кажуть, цієї зими краще взагалі не ступати на кригу річок та озер, проте сміливці завжди знаходяться. Як допомогти постраждалому і як врятуватися самому? Дивіться у сюжеті. Цього року на водоймах Дніпропетровщини зареєстровано вже 15 нещасних випадків, у результаті яких загинуло 8 осіб. З них четверо людей потонули з початку лютого. І це дуже великі цифри, якщо порівнювати їх з аналогічним періодом минулого року. Переважна більшість постраждалих – рибалки. Порятунком займаються підрозділи ДСНС, комунальні аварійно-рятувальні служби, а також небайдужі громадяни, які здійснюють по-справжньому геройські вчинки. У Дніпрі на воді працює лише одна аварійно-рятувальна бригада. Звісно, що цього не вистачає, аби допомогти потопаючим на всій території річки. На превеликий жаль, ми не можемо поставити рятівника біля кожної водойми, на кожному погонному метрі. Не завжди ми встигаємо надати своєчасну допомогу. Тому життя і безпека громадян, особливо дітей, в руках громадян. Рятувальники кажуть, небезпека на кризі існує завжди, незалежно від погодних умов. Якщо все ж таки людина зібралася порибалити, то має узяти з собою мотузку або дерев'яну доску. Не слід вирушати на водойму поодинці, під час відлиги, туману, теплої погоди взагалі. Не можна ходити там, де крига покрита снігом. Вкрай небезпечно перевіряти міць криги ударами ноги. Для цього є спеціальні предмети. Ополонки треба прорубувати на відстані 5-6 метрів одна від одної, недалеко від берега. Якщо ви вже провалилися під лід, то перш за все не потрібно панікувати, ні в якому разі не занурюватися в крижану воду, не пірнати з головою, а старатися триматись на плаву. При можливості схватитися за края пролому і за допомогою рівків ногами на груди вибиратися. Після того, як ви вибралися з ополонки, необхідно відкотитися від цього місця подальше і ні в якому разі не вставати, не бігти по льоду, а повзком відправлятися до берега в ту сторону, з якої ви прийшли. Як можна допомогти потопаючому? Перше правило рятувальника – самому не стати потопаючим. Не слід дуже близько наближатися до людини, яка провалилася під кригу. Треба її попередити і лежачи повзти у бік пролому, протягнути постраждалому мотузку, гілку або доску і спонукати його вибратися з води за допомогою цього предмету. Зігрівати врятованого можна тільки чаєм або сухим одягом. На наше щастя, на Дніпрі вже криги немає на основному руслі, але на ставках, у заводях ця крига ще є. Проте вона надзвичайно тонка і надзвичайно небезпечна. Тому прошу, закликаю утриматися громадян від виходу на лід з будь-якими цілями. Георгій Марков, Анастасія Солод, Руслан Герасименко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.